До переліку міст, що протестують проти видобутку газу, долучився і Красноармійськ. Мітинг біля будівлі міськвиконкому зібрав більше 70 учасників. Понимаю, что это опасно. Тем более, если демократически развитые страны, такие как Германия и другие, запрещают на своей территории добычу этого газа. Мы за энергетичную независимость нашей державы, але не за рахунок нашего життя. Мы думаем, что будет вся вода загрязненная, нам детей растить, пить это все, продукты, еда это. Но мы не хотим этого. Головною вимогою учасників акції стало запровадження мораторію на видобуток газу у щільнених пісковиків на території Красноармійська і району. Організатори запевняють, що подібні заходи триватимуть і надалі.